І вже сьогодні використаєте, коли завітаєте до супермаркету або до магазину стилів, одягу та взуття. Адже там уже з'явилася нова ультрамодна колекція осінь 2016 року. Поспішайте оцінити її переваги. За свій сьогоднішній стиль я кажу величезне спасибі молодому креативному дизайнеру, директору цього магазину Олексію Тулупову. Тулупов для кращих жінок Херсона. Ну, а за свою зачіску традиційне спасибі кажу Ані Акутіній, майстру виробничого навчання з професії перукар Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Ну, от.